Рок-гурт «Козак Систем» в рамках благодійного вуличного туру Україну відвідав Полтаву. Це вже їхній 42-й концерт, кошти з якого підуть на підтримку ЗСУ. Як козаки співали у місті Галушок, розкаже наша Валентина Нечитайло. Відкритої тераси одного з ресторанів Полтави зібралось кілька сотень містян і велика група фанатів рок-гурту «Козак Систем», аби послухати їхній концерт. Музикантів тут прийняли радо. Поки не будуть ручок, не почнемо. Лідер гурту Іван Леньо каже, що їхня музика – це своєрідний рух спротиву. Такі пісні, як «Маніфест» або «Подай зброю» у 2014 та 2015 роках вважалися радикальними. А після повномасштабного вторгнення Росії стали дуже актуальними. Ці пісні гурт виконує у своєму вуличному турі Україною, аби об'єднати націю та надихнути людей працювати на перемогу. Фронтів багато. Економічний, культурний, інформаційний, цифровий, політичний. Нам боротися ще довго. Так, ми виграємо цю війну в мілітаристичному плані, ми виженемо ворога за межі наших кордонів. Але нам все одно з ними поруч жити. І це 140-мільйонна країна абсолютних зомбі, людей, які готові вбивати нас. І нам продовжувати цю війну ще довгі і довгі роки. Шанувальники «Козак Систем», щоб подякувати за концерт, відправляли донати Збройним силам України. Публіка каже, такі заходи дуже потрібні. Це зараз і благодійність, і донати. Це ми звертаємо увагу більше на своїх виконавців, на українців. Ну, ще більше такі пісні патріотичні, які славлять Україну, більше їх вже дивимося, слухаємо. Так, звичайно, в мене були російськомовні пісні. Наразі я принципіально не слухаю ці пісні, також тільки українська музика. Творчість «Козак Систем» для мене це таке поєднання ніби українських традицій і сучасності, бо це унікальне звучання наших інструментів, які вони використовують, нашої мови, наших мотивів, а в роковому такому більш звучанні. Влітку музиканти збирали гроші на безпілотники, а зараз із настанням холодів будуть підтримувати військових всім, що допоможе їм не замерзнути на передовій. Валентина Нечитайло, Максим Науменко, новини «Правда тут».